Так, всем привет зрителям и слушателям и глядачам. Детская игрушка руль с кнопками управления, со звуком. Значит, не было звуку. Сейчас вот сигнал есть. Тормоз есть, все есть. Значит, какая была проблема? Проблема була така, що провод від динаміка був перекушений. Жовтий провод. Він був перекушений, і от я його підпаяв. Ну давай, фокусуйся. От цей провод вже підпаяний. Ну і тут ще красний був трошки, але він робочий, бо все працює. Значить, цей жовтий провод він був перекушений, передавлений. От, при зборці його передавили. Ще проблема з цією деталью, що ця деталь отут має правильно функціонувати. Рычажок це типа стартер. То прийшлось відкручувати всі ці болти. Оці болти я відкручував. От. Але потім я обнаружив, що провод був перекушений від динаміка. Ну, буду збирати. Третьої руки нема, щоб зняти. Буду збирати дану ігрушку. Це вона така от з зеркалом. Це такий руль з управлінням на присоски. От присоска. Це ігрушка на присоски. От вона так виглядає. Проблема в тому, що куча болтів ще треба відкручувати. І проблема в тому, що перекушені провода неправильно вона збирається і провода попадають. Треба їх ізолювати. Так що дякую всім за увагу. Така проблемка вирішена. Думаю, що складу все буде нормально працювати.